За минулий тиждень більш ніж на 10 тисяч менше хворих, ніж тижнем раніше. Але в багатьох регіонах ситуація залишається складною. Голова Міністерства охорони здоров'я Максим Степанов заявив про проходження в Україні піку третьої хвилі коронавірусу. Хотів би розпочати наш брифінг з такого стриманого оптимізму. Ми зараз знаходимося в третій хвилі коронавірусної хвороби. Ми всі бачимо, як на сьогоднішній день важко і з якою кількістю випадків кожного дня ми стикаємось і чує вся країна. Але в той же самий час ми можемо констатувати, що ми пройшли пік захворюваності. І це дуже важливо, тому що він, можливо було його пройти, цей пік, виключно завдяки вам, шановні українці. Завдяки тому, що ви дотримуєтеся тих правил, які встановлені в нашій країні. Завдяки тому, що ви дотримуєтесь всіх карантинних обмежень. Про зниження захворюваності на коронавірус, за словами Максима Степанова, свідчить статистика. Вона така. Отримали на 13,5 тисяч менше захворівших, ніж було на позаминулому тижні. Така ж сама ситуація і по кількості госпіталізацій. Ми отримали на 3,5 тисячі менше людей, які були госпіталізовані в нашій лікарні на минулому тижні в порівнянні з позаминулим. Але поліпшується ситуація не скрізь. 12 регіонів все ще перебуває на червоному рівні епідемічної небезпеки, зазначив очільник медичної сфери України Максим Степанов. Найважча ситуація в місті Київ, Київській області, на Одещині, Сумщині, Миколаївщині та Харківщині. В столиці на сьогоднішній день зайнято майже 75% ліжок з киснем. В Київській області 70%, в Одеській області 73%, в Сумській області 69,5%. Це говорить про те, що достатньо, підкреслю, напружена ситуація. Ігор Безкровний та Євген Клочко, Харківські звістя.